Замість духу суперництва, притаманного спорту, у міському басейні панувала дружня атмосфера. Змагання взагалі нагадували вечір зустрічі. На сусідніх доріжках пливли тренери та ті, кого вони нещодавно виховували. Наша команда була завжди на вищому рівні. Но самое интересное в том, что в других командах, в других предприятиях участвуют наши ученики, которых воспитывали мы. И поэтому тут шансы вообще непредсказуемые сейчас, потому что все пловцы очень сильные, интересные, и соревнования, и результаты соревнований должны быть интересны. Молоді і дійсно взяли гору. Серед жінок першою стала Аліна Кафанова з шахти Княгининської, колишня вихованка міської секції плавання. Я займалась плаванням. Узнали на шахті, що я займалась, і перший раз пригласили, і тепер кожен рік. Ну, як у нас сьогодні взагалі відчуття? Хороше, багато знайомих старих зустріла. У чоловіків сюрпризів не було. Переможець так званого найсильнішого запливу показав найкращий результат. Ну, як говориться, думаю, одна є команда, яка там горняк з горного технікуму. От. Я думаю, ми з ними посоревнуємося, сподіваємося зайняти перше місце. Чому ви участвуєте саме в плаванні? Є звичайні, які кілька видів спорту? Ну, я просто займаюся тут вже, можна сказати, років 20, года 22-23. І тому я займаюся плаванням. Загалом у змаганні взяли участь 51 плавець. Серед них 30 чоловіків і 21 жінка. Кращим плавцем став Олексій Михайлов з міського управління освіти. Йому дісталось перше місце. Друге місце – Артур Нікончук, шахта Міусинська. Третє – Василь Когут, міське управління освіти. Найшвидшими серед жінок проплили Аліна Кафанова, шахта Княгининська, перше місце. Срібло виборола Марина Хаймілова з міськздраву. А почесне третє місце зайняла Олена Стельмах, спортклуб «Гірняк». У спільній естафеті 4 рази по 25 метрів команди плавців розташувались наступним чином. Перше місце – спортклуб «Гірняк», Краснолуцький гірничо-промисловий коледж. Друге місце посіла команда медиків. Бронза – у міського управління освіти. Залишилась лідером команда спортклубу «Гірняк» і у загальному заліку. Їм дісталось перше місце. Друге – у міського управління освіти. Бронза – у міськздраву. Четверте місце зайняла шахта «Міусинська». Їх колеги з Княгининської – п'яте місце, а колеги з Краснокутської – шосте. Сьоме місце поділили держзаклади та команда з Петровського. Судді відзначили високу підготовку спортсменів і побажали побачити їх ще на наступних змаганнях. А спартакіада на цьому не закінчується. У найближчі вихідні виробничі колективи пограють у бадмінтон та визначать найсильнішого у гірьовому спорті. Вікторія Кряд, Дмитро Коробков, новини, телеканал «Луч».